Цієї ночі 85 населених пунктів у Тернопільській і Чернівецькій областях лишилися без електрики. Через мокрий сніг і поривчастий вітер спрацювала автоматична система захисту ЛЕП. На Черкащині вчорашній дощ змінили снігопади та мороз. На вулицях утворилася суцільна каша. Рівень опадів поки що не критичний, але в обленерго попереджають про можливі обриви високовольтних ліній через налипання мокрого снігу. Комунальники Черкас уже відзвітували про вихід техніки та двірників на вулиці міста. Вночі метеорологи прогнозують до 10 морозу й ожеледицю. Якщо порівняти з минулою зимою, то минулої зимою неможливо було ні їздити, ні передвигатися. Ну, якщо таке залишати, то так воно і буде, по суті. Я їздив уже, я їжджу все утро, так що ну, техніки поки що на даний момент я не бачу. Машин не вистачає, що посипає суміш, а тракторів вистачає. Ну, з таким снігом поки ми справляємося. А як буде здоровий більший сніг, то хто знає. Нам допомагають ще, мимо комунального підприємства, ще є, допомагають, то, я думаю, справимося.